Укрзалізниця відкрила продаж квитків на 5 швидкісних поїздів Інтерсіті Плюс та 9 поїздів далекого сполучення, які розпочнуть курсування із 1 червня. Квитки на потяги можна придбати як онлайн, так і у касах перевізника на вокзалах по всій країні. Співробітники Укрзалізниці, забезпечені засобами індивідуального захисту, поряд із касами розмістили антисептики, нанесли розмітку для забезпечення соціальної дистанції. Відповідно до постанови уряду, продаж квитків відкрито на 50% місць у всіх поїздах, крім потяга Одеса-Харків, де доступні 100% місць. Перевезення здійснюватимуться згідно з правилами адаптивного карантину.